половину розводів сталося через компанію чоловіка, через компанію жінки. Коли чоловіка на роботі піддьоргують, а ти знаєш твою жінка, ти знаєш, просто в шутку. Так, пожартувати. А подружки сідають і починають розказувати, який чоловік. Вона хвалиться, який в неї класний чоловік. А та собі бідна сидить, думає, Боже, мій не такий. Та мій найблизько не такий. А в тої теж не такий. Вона бреше, бо хоче себе похвалити. І потім приходить додому, приносить, коби це раз. Коби це один раз. Через день ще одна така сама мудра, через день ще одна така сама мудра. Поки ми десь сиділи за столом, випили по 100 грам, тоді бесіда пішла трошки вже на один градус вище. І сприйняття прийшло на один метр глибше в душу, розумієте? І сім'ї розрушають ті, що найближче. Друзі, подружки. Тому кожен раз, коли ви є в компанії, думайте, що говорите, бо ваше слово може розламати чиюсь сім'ю.